Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні ми починаємо такий невеликий спільний проект з нашими добрими друзями і партнерами, науково-навчальним інститутом міжнародних відносин історії та філософії Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Ми вирішили говорити про серйозні важливі речі, але говорити просто, доступно і бажано, щоб ви нас слухали. Я сподіваюся, що наші розмови вас зацікавлять, тому що, власне, хочеться відволіктися від якихось наших важких, тяжких і серйозних реалій життя, подумати про якісь такі більш сталі речі і оптимістичні. І саме з цією метою ми вам представляємо сьогодні нашу першу розмову, яка буде відбуватися от в нашій такій новій студії. І я хочу вам представити наших гостей. Отже, Павло Васильович Кретов, він є доцентом кафедри філософії соціальних і політичних наук Науково-навчального інституту міжнародних відносин історії та філософії Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. І Олексій Величко. Олексій студентом є Павла Васильовича, так? Правильно я розумію? Наразі він, скажімо так, успішно опановує четвертий курс Науково-навчального інституту міжнародних відносин історії і філософії за спеціальністю перекладна конфліктологія. Власне, я так думаю, що така спеціальність дуже популярна має бути в нинішньому нашому суспільстві, так? Тому що, власне, конфліктологія – це те, що рухає наше суспільство сьогодні вперед. От, і, мабуть, це є нормальним або ні. Але сьогодні ми, власне, вирішили поговорити про ідентичність. Взагалі, актуальність цієї проблеми є надзвичайною, стверджує Павло Васильович Кретов. А наскільки він зможе нас у цьому переконати, ми зараз послухаємо. Павло Васильовичу, вітаємо вас, дякуємо, що завітали, тим більше, що в такій приємній компанії своїм студентом. Але все-таки ідентичність. Чому це важливо, наскільки це актуально і що це таке взагалі? Дякую. Дякую, пані Валентино, за те, що і вам, і компанії Богдана, безперечно, те, що нас запросили з Олексієм. А ми на кафедрі от філософії займаємося цим питанням давно вже, і ясно, що спеціальність конфліктологія, яку представляє Олексій, вона якраз і має цим питанням займатися безпосередньо. Якщо не обтяжувати зайвою термінологією і теоретичним таким багажем, то ідентичність – це комплекс уявлень, який присутній у кожної людини або не присутній. А про неї саму, про її відмінність і тотожність з оточенням, і про те, як вона сама себе позиціонує, розуміє, пояснює і описує. А з точки зору філософської, це дуже давня проблема. Це пов'язано з тим, що ми соціальні істоти. А оскільки ми соціальні істоти, то наша окремість завжди піддається викликам, завжди колізійна. Тобто я є собою, але разом з тим навколо мене є багато тих, хто не я. І от ця проблема «я не я», свій, чужий, інакшість, межа, все це якраз і є комплекс проблем ідентичності. Ну, якщо говорити так загально, щоб не лізти, так би мовити, в анали філософські, багато людей, я, можливо, занадто різко висловлюся, але багато людей живе не начебто у вісні, якщо не замислюється над тим, хто вони є. От питання тожсамості – це не якийсь, знаєте, вибрик і примха філософів чи науковців, які хочуть обтяжити життя людей. Питання тожсамості – це питання ефективності. Тобто, якщо ти розумієш, хто ти в такому разі дієш, а ти в такому разі є актором соціально-політичної дії, от соціологічної точки зору чи політологічної. Ну, пригадаємо хоча б Симоненкова, ти знаєш, що ти людина. Він про ідентичність. Тобто не просто вставати щодня і робити буденні речі, потім прокидатися, а знати, хто ти, навіщо ти живеш і навіщо ти помираєш. І тому ідентичність, вона завжди актуальна, але от особливо зараз, коли ми ведемо війну, вона як ніколи актуальна, тому що це війна за нашу ідентичність. І причому... Павло Васильович, вибачаюсь, що я втручаюся, скажімо так, у ваш монолог, але мені дуже хочеться вас запитати. От оце от твердження, ми не орки, так? Це з того розряду, да? Ми зрозуміли, що ми не такі, як вони, так? Вони інші.
Оце є теж прояв цього встановлення ідентичності. Ну, тут можна, скажімо, сперечатися, чи варто там росіян називати орками, тому що ці персонажі кельтської міфології навряд чи тут якимось чином погодилися би з цим. Тут скоріше, так, тут скоріше образи толкінівського світу, от, навіть не толкінівського, а джексонівської екранізації Толкіна наразі працюють у масовій свідомості. А так, звичайно, так. Саме тому, тому що це бажання відокремити. Тобто ми не такі. Тобто, коли ти розумієш, що ти окремий, ти в такому разі наближаєшся до себе. З іншого боку, це, звичайно, і відхід від якихось цінностей колективних, глобалізаційних. Хоча тут дуже складна кореляція між ними, звичайно. Павло Васильович, а от таке питання, можливо, воно таке достатньо важко на нього знайти відповідь, але якби ми всі, українці, от утотожнювали себе з українською, скажімо так, ідентичністю, от я українець, ми українець, і ми були б всі однаково міцні оцим уявленням, можна було б уникнути от такого великого конфлікту, яким є війна, як ви вважаєте, в теорії хоча б? Тому що ми знаємо, наскільки розріднена була і є до певної міри зараз територія України, і наскільки по-різному різні люди сприймають взагалі от це все. Як вважаєте? Як наука каже про це? Питання дуже, звичайно, складне, ви поставили, пані Валентино. Справа в тому, що якби всі люди так ототожнювали себе от саме з українською ідентичністю, прийняли б її, вибрали б її, то тоді, і причому зробили це не вчора, не позавчора, і це було б всім зрозуміло, році, правда? А в 91-му. Навіть ворогам, так. То тоді б, звичайно, цього не було. Не дарма, от, наприклад, російська пропаганда, зараз вони апелюють до так званої концепції «failed state». А це «failed state» – це країна, в якій немає у населення ідентичності. Угу. Це населення, просто якому все одно, яка влада. Розумієте, аби будували… У мене таке враження, що вони так собі уявляють, що ми такими вони є. Так думали, та, вони так думали. Вони так думали, так. От, і такими, як правило, є суспільства так звані трайбалістські, тобто такі ще родоплем'яні, де головне, щоб сильна влада, і вона захищала і годувала. А ми думаємо, що в Росії так думають, так? Що так воно є. Ну, вони так думали, в всякому разі влада точно. Так. А виявилося, що є власні цінності, є власна культура, є етоси власні, і за це люди готові помирати. Тобто, коли почалася велика війна, я, наприклад, був просто вражений, мабуть, недостатньо сильне слово, але хай буде вражений тим, наскільки сильно з'ясувалося, наскільки сильно стало видно, що присутня політична нація. Тобто, коли революція гідності... Я б сказала, навіть була, здивований. Так. Я був приголомшений. Приголомшений, так, так, найкраще. Одна справа революція, коли пасіонарії вийшли. Так. От, а інші дивились по телевізору. А тут піднявся народ. Тобто, і це, ну, це говорить про те, що ми відбулися, що ми не файли. Це таке національна ідентичність, вона є. Вона присутня, так. І вони ж апелювали ж до того, що є такий термін в соціології divided state, тобто divided society, розділене суспільство. Звичайно, нас штучно ділили на схід, захід, на інші. Ну, тепер зрозуміло, інші, з якою метою це робили? Ну, звичайно, всім зрозуміло. І я ще хотів наголосити, що, розумієте, ця ідентичність, яка б вона не була, там, національна, гендерна, освітня, там, майнова, вона зовсім не обов'язково має бути уніфікованою. Тобто, як правило, сучасні суспільства – це суспільства множинних ідентичностей. І крім того, ну, я не буду ускладнювати, тут є багато теоретичних підходів, базових то 5 взагалі-то до ідентичності, але ми можемо поділити їх всі на дві парадигми, на два великих таких блоки. Один каже підхід, що ідентичність – це щось таке, що було від початку, як Платонова ідея, і воно незмінне. От ти до нього по праву народження причетний, і все. Інший каже, що ідентичність – це те, що ми обираємо. От, як казав Сартр, людина – сума її виборів. Це конструктивістський підхід. Ну так от, сучасна наука, мабуть, все-таки має схилятися більше до підходу такого конструктивістсько-інструменталістського. Тобто не виключати інших ідентичностей в межах, скажімо, базової. От, якщо ми говоримо про Україну, наприклад, то хто заперечує проти ідентичності там
інших етносів малих, які присутні в Україні. Ніхто ж не заперечує, правильно? Інша справа, що ми боремося за своє спільне майбутнє і за ті цінності, які об'єднують всі етноси країни, так? Я дякую вам за такий вступ. Хотілося б звернутися до Олексія. Олексію, щось маєте додати до того, що сказав Павло Васильович? І чи маєте ви свою власну якусь позицію взагалі по тій проблемі, яку ми щойно підняли? Ну, я думаю, я маю погодитися з Павлом Васильовичем щодо конструктивістської парадигми. Це дійсно дуже важливо наразі, бо іноді вдаються пропагандисти, в тому числі, на жаль, нашої країни, до якихось висловів, типу, що ДНК важливе, що це вроджене. Але насправді, з одного боку, це антинауковий підхід, бо цінності не бувають вродженими у людини. З іншого боку, це начебто і применшує цінність вибору людини. Тобто, насправді, що дуже важливо, що наш народ зробив вибір. Звісно, горе об'єднує людей, і це так, багато хто. У мирні часи люди були більш схильні лаятися, наприклад, але згуртувалися перед спільною проблемою, це зовнішній ворог їх згуртував. І це насправді дуже цікаво, що політична ідентичність українців, вона народилася саме, от вона почала кристалізуватися, можливо сказати, народилася вона давніше, але почала кристалізуватися саме от в процесі війни, і це саме воно йде знизу до гори, тобто це сам народ. Багато років влада намагалася через школу, через різні пропагандистські способи, інститути національної пам'яті, тобто таке. Але це йшло згори донизу, і воно насправді, як на мене, не дуже переживалося. Воно якимсь чином штучно створювалося, так? Це, так, влада хотіла контролювати цей процес, але насправді народ дозрів сам. І от в такий коли момент. Процеси пішли знизу, так, вони якось більш життєздатні, так? Так, вони більш життєздатні, організація населення підвищилася. Угу. Ну, наприклад, ті ж самі волонтерські рухи, деякі вони дуже масштабні, вони можуть, ну, порівнятися, в принципі, з діяльністю державних органів. Ти ж саме фонд «Повертайся живим», «Повернись живим». А інколи навіть ефективніше працюють, так, я би сказала. Так, вони ефективніше працюють, знову-таки, тому що це… Вони гнучкіші. Так, гнучкіші, і це все-таки працює більше на свідомості людей, угу, на їх якраз національній свідомості, громадянській, ну просто банально людській свідомості, на совісті. В той час, як в органах влади дійсно іноді працюють люди, ну просто або вони спеціалісти, але вони не зацікавлені в цьому, вони себе якраз, можливо, і не ідентифікують з Україною. Це просто робота, вони не з таким ентузіазмом підходять, можливо, просто сама структура їх давить. І в цьому плані, звісно, ідентичність українців зіграла велику роль у організації саме от ефективної оборони і на ефективного контрнаступу, відповідно. Тому так, саме от вибір – це дуже важливо в ідентичності. А знаєте, от яке питання мене ще цікавить, і в принципі воно мене начебто так і радує. Якщо раніше було трошки так взагалі по-іншому, то нині, перебуваючи, скажімо, за кордоном, кожна людина з гордістю і з повагою говорить: я українець чи я українка. Тобто мені здається, що це таке теж суттєве підсилення взагалі такої національної ідентичності, і воно підсилене не просто словами, воно підсилене от конкретними діями, про які ви щойно говорили. Так? От чому такий конфлікт зміцнює власне такі звичайні начебто речі? Яке можна дати пояснення? Ну, що впливає на це все? От? Я думаю, це в тому числі йде до нашої навіть психології, взагалі психології людської, як виду, як біологічного виду. Люди ж, в принципі, чому взагалі от існують групами? Соціум, нація, політична нація, держава. Це ж, в принципі, форма організації суспільства, форма організації людей. І люди так виживали історично. Тобто єдність, згуртованість, коли всі як один, ну або принаймні, коли люди спільно працюють. Навіть якщо вони не згодні, але наразі є мета, є задача, яку потрібно виконати. І люди об'єднуються. Це споконвічний механізм виживання. Він навіть на підсвідомому рівні працює. Вже пізніше підтягуються якісь різні форми цього. Тобто люди почали мову вивчати, люди почали, там, наприклад, цікавитися культурою більше, просувати культуру, створювати контент, наприклад, мережевий українською. Але це все більше як от похідне від цього якраз імпульсу, ми маємо спільно вижити. Або, ну, навіть якщо люди, вони, їм безпосередньо нічого не загрожує, тобто це, наприклад, представники діаспори, вони все одно хочуть зробити щось для своїх земляків, далеких або близьких родичів. Ну, мабуть, це дійсно такий, можна сказати, первісний імпульс.
Маєте щось додати, Павло Васильович? Чи заперечити? Ні, додати. Олексій все дуже точно сказав, по-моєму. Але я хотів би додати, що тут проблема якраз впирається от національну, якщо ми про національну ідентичність. Так, ну так вийшло, що ми те, маємо що вона колізійна, основну розумієте? Тему. З одного боку, колізія між тим, що ми маємо бути окремими, тобто то ж самість зберігати, я. А з іншого боку, ми соціальні істоти, і ми маємо існувати в групі, виживати, як абсолютно точно сказав Олексій Михайлович. Так от, в цьому контексті слід сказати, що вибір ідентичності – це такий акт, в якому людина засвідчує власну свободу. Тобто вона в ньому по-справжньому існує. Можна сказати, що коли людина обрала свою ідентичність свідомо, не просто в процесі виховання, культури, там, спільної території, мови навіть і так далі. Все це ще речі можуть бути неусвідомлені. Можна бути носієм мови і при цьому, скажімо, фанатом кремлівського карлика. Там. Тобто, це може бути. Ну, так. Так от, в процесі цього акту прийняття ідентичності людина насправді постає. Вона дійсно починає існувати от, по-справжньому з філософської точки зору, те, що Платон називає те, що стало бути, тут і енеінай грецькою, тобто Федоні, в діалозі Федон. Власне кажучи, це початок істинної екзистенції за Гайдегером. От коли людина каже собі, що я окрема, але я обираю бути в цій групі і готова жити і помирати тут, тому що це моє. Моє, чуже, але все одно моє. Тобто це не є я, але це моє. От, ну, в цьому плані це річ абсолютно унікальна ідентичність, і її уникнути неможливо. А скажіть, будь ласка, от, власне, той період суспільного життя, який ми нині переживаємо, він характеризується певними відмінностями від того періоду, який був до війни. Так? Це така і надмірне відчуття позиціонувати себе як українця, так? Як патріота, як людину, який не байдуже. Так? От, але ж певні зміни відбуваються і взагалі з суспільством, з усім суспільством. От хотілося б, щоб ви з філософської точки зору прокоментували, ну, можливі прогнози, як війна змінить взагалі отакі от філософські підходи, можливо, до багатьох сталих і відомих нам дефініцій. Ну, Тімоті Снайдер взагалі такою головною ідеєю своєї останньої книжки і лекціях своїх про це постійно говорить, що ця війна – це війна за ідентичність. Тобто ця українська війна – глобальна війна за ідентичність, тому що це дійсно війна за цінності. От подивіться, як про це говорить російська пропаганда. Тут від противного видно дуже добре. Вони кажуть, що вони не воюють з Україною. Вони воюють з колективним Заходом. З НАТО там, тобто Захід з великої літери, от у нас одні цінності, а у них інші. І він уособлює начебто цінності, які протирічать уявленням їхнім. Тобто так. Вони апелюють до якихось конструктів уявних, які має прийняти населення, що вони от Росія з великої літери, у них там месіанські комплекси і все таке, ну не будемо туди лізти, це болото. А от є Захід, і цей Захід хоче знищити Росію. А Україна так, вона просто по дорозі, розумієте, це наші історичні землі, ми їх тут забираємо, ну, цю брехню навіть повторювати не варто. Але ж подивіться, в основі цього питання ідентичності якраз, тобто війна за цінності. Тобто ми хочемо бути європейцями. Ми в якомусь сенсі, та не в якомусь, а в прямому, ми зараз більше європейці, ніж самі європейці. Безперечно. Тому що ми за ці цінності помираємо. Так, тобто так. Люди воюють, терплять обмеження і помирають. А європейці, ну, зараз проходять випробування на те, чи готові вони відповідати, тому що вони декларують. От, ну, це з філософської точки зору. А от соціологічно, мені здається, краще скаже якраз… Олексій, будь ласка, що маєте додати? Соціологічно, ну це не буде просто. Якщо так прогнозувати, саме для нас, наприклад, чим закінчиться ця війна, чи взагалі для людей, то тут можна погодитись з Павлом Васильовичем, що це випробування. Для нас, для Європи також, бо вони як колективний Захід задіяні в цьому. Вони підтримують нас, але при цьому все одно йдуть якісь у них такі от ігри підковьорні з Росією при цьому чомусь. І вони також мають визначитися все-таки для себе, що для них важливіше – це цінності, чи це, наприклад, капітал, гроші, економіка, бізнес, в кінці кінців. Для Сполучених Штатів також вони також ніяк от не можуть визначитися, чи підтримують вони економіку України, чи вони готові торгувати з Росією.
І в цьому плані це дійсно дуже складне питання і для нас. Тобто, як нам сприймати дії такі заходу? Все-таки, дійсно, чи може ми переросли їх в духовному сенсі, в сенсі цінностей? Бо ми все-таки захищаємо те, у що віримо. А вони ніяк от не можуть визначитися, що їм дорожче, гроші. Вони занадто, я б сказала, такі в теплій ванні такі довго перебували. Якщо ми весь час боролися і весь час гартували свій дух і тіло, то європейцям тут трошечки складно, тому що вийти з теплої ванни – це для них уже проблемно. А ми готові, тому що ми до цього готувалися, я так розумію. І все-таки, якщо говорити про ідентичність, ми визначили, що вона може бути національною ідентичністю. Але ще ж є інші види ідентичності. Павло Васильович, коротенько от про це, щоб ми розуміли, що це не одне й те ж саме. Буквально будь-яка ознака, яка може відрізняти суб'єкта від інших суб'єктів, може бути критерієм ідентичності. Угу. Це може бути рівень освіти, це може бути стан здоров'я, це може бути, ну, безперечно, базові там гендер, етнос, мова, територія, культура. От Ентоні Гідденс, теоретик якраз націоналізму, один з теоретиків і соціолог, так само як Ентоні Сміт, там Гелнер, класики соціології і філософії, от вони виділяють там цілий перелік цих ознак, за якими можна виділяти ідентичність. Ну, крім національної, яка ширша, ніж етнічна, тобто вона включає в себе етнічну, оскільки нація об'єднує етноси, тобто в нації етнос переростає людина. Розумієте, оскільки етнічна ідентичність, вона агресивна, тобто вона скерована на захист і подолання чужого, тобто його применшення, вивищення себе за його. Націоналістичні такі елементи. От це ж теж жупел. От я нещодавно якраз читав статтю німецької авторки, ну вона полька німецького походження, живе в Берліні, ну і вона продовжує писати про Бендеру, про дивізію СС Галичина, от український націоналізм такий страшний, в Європі всі бояться. Але ж останні вибори показали, що у нас за націоналістичні проекти проголосувало дуже мало людей. Так, відсоток дуже тобто, низький. Хоча війна показала, що патріотизм надзвичайно на високому рівні. Тобто політична нація постала, а націоналізм, який буде завжди частиною картини, він нікуди не зникає, він ніде нікуди не зникає, ні в Європі, ні в Америці, ні в Росії, ні на Сході. Він буде просто фрагментом цієї клаптикової ковдри ідентичностей. Але національна вона об'єднує всіх. Гендерна, тут зараз ви самі знаєте, наскільки це складна проблема з гендерною ідентичністю в країнах Європи взагалі її інколи. В деяких уже законодавчо. Перегинають трошки палку, як на мене. Ну так, тобто дитина до певного віку взагалі не має виходить, що статі, а має його обрати сама. Як конструкт певний теоретичний в певному віці. Ну це, мабуть, нас поки що не. Ну, поки що ми, да. Добре, наразі можна говорити дуже багато, але я б хотіла якось підсумувати нашу розмову, тому що час добігає до кінця. Тема розмови дуже цікава, дуже актуальна. Все-таки, наскільки це важливо, ідентичність взагалі? Наскільки ми повинні про це думати і дбати? От я хотів би, щоб, якщо не заперечує, Олексій Михайлович, він як представник молодої генерації про це сказав. От так. Якраз наскільки добре. Ну я думаю, що людина має себе обирати. Ну, грубо кажучи, практикувати себе, як, наприклад, грецькі філософи казали. Вона має вирішити, хто вона, хто для неї ближчий, хто далі, хто дальший, хто ворог наразі. Не обов'язково це так. Я, наприклад, не вірю в концепцію екзистенціальних ворогів. Що є люди, які завжди будуть нам ворогами. Історичні умови можуть змінюватися, люди змінюються, змінюються генерації. Я думаю, що колись все-таки усі народи світу прийдуть до мирного співіснування, до взаємовигідного співіснування. Наразі людина має обирати себе, обирати сторону, яку вона займає. Це і з самого дитинства друзі, вороги, приятелі, сім'я. Дійсно, це також важливо. Пізніше, коли людина виростає, це вже нація, це політичні якісь течії, також необхідне це для виживання суспільства, бо без політики, на жаль, ніяк, без управління суспільством. Тому, я думаю, ідентичність надважлива саме як практика себе, саме свідома. Тому що це дуже важливо, якщо людина не обирає себе сама, завжди знайдуться ті, хто оберуть за неї.
її ідентичність. І, як писав Макіавеллі, якщо ти хочеш когось ошукати, ти завжди знайдеш того, хто хоче бути ошуканим. Тому надзвичайно важливо не потрапити в пастку от якраз пропагандистів, в якій би країні вони не діяли, які б вони інтереси не сповідували. Завжди важливо відповідати за себе та за своїх ближніх самому, свідомо. За що й боремося, Павло Васильовичу, так? Що? За що й боремося нині, правильно? Так. Так. Я дякую вам за розмову. Сподіваюся, що наші телеглядачі, скажімо так, зрозуміли, про що ми говорили, тому що тема насправді дуже важлива, тема глобальна, і ми намагалися достатньо просто про неї поговорити. Нагадаю, що це був Павло Кретов. Він є доцентом кафедри філософії соціальних і політичних наук Науково-навчального інституту міжнародних відносин історії та філософії Черкаського національного університету, і його студент Олексій Михайлович Величко. Він є студентом 4-го курсу. Знову ж таки, Науково-навчального інституту міжнародних відносин історії і філософії і спеціалізується на прикладній конфліктології. І я ще хотів сказати два слова буквально, що ми всіх запрошуємо до нас в гості в інститут, на нашу кафедру. Подискутувати, в тому числі. У нас є спеціальність політологія, філософія, конфліктологія. А ми просто запрошуємо в гості, у нас багато є речей в місті дуже цікавих, філософська кав'ярня, зокрема. Так що, якщо вас цікавить проблематика така загально-теоретичного характеру і практичного осмислення реальності, то просимо до нас. Ви з задоволенням подискутуєте з зацікавленими людьми, так? Безперечно. Зацікавлені люди справжні. Відкриті до спілкування. Павло Кретов і Олексій Величко. Спасибі, що дивилися і слухали нас. Нагадую, що це був спільний проєкт Науково-навчального інституту міжнародних відносин історії і філософії і Черкаської телекомпанії «Ільдана». На все вам добре. До побачення.